Полтава – це місто, в якому хочеться жити. Привітні люди, краса архітектури та природи просто зачаровує. А що потрібно покращити чи змінити у Полтаві? Про це зараз і запитаємо мешканців міста. Ходімо. Ну, я можу сказати, що тут точно не вистачає лавочок. Ну, тому що ти ходиш і тобі негде сісти. Ну, не вважаю, звісно, якихось мафів, або ще чого-то. Наверное, якийсь ще красивих парків. Ну, то есть, какой-то красивой дорожки, чтобы было, ну, где можно было погулять. Плюс ко всему, вечером некуда выйти. Ну, всегда все закрывается в районе 10. Ну, якісь мероприятия в місті. А так парків достатньо. Фонтани не працюють в таку погоду жарку. Ну, так. Так все мене влаштовує. Картинка красивая. Что вам сказать? С моей точки зрения, энергетика допустимая. Нет вот этого перегрева, вот как в том же Киеве, все бегают прям. Здесь можно расслабиться. Вот мы с приятелем заехали сейчас на 2 часа в город. И мы просто ходим и кайфуем от того, насколько неспешно, насколько можно почувствовать себя здесь расслабленно. Я пока что недостающих вещей не вижу. Мне все очень нравится. Есть схожесть с несколькими городами, которые у меня глубоко в душе. Могу, наверное, перечислять только преимущества. Возмутительно. Всего лишь один театр в городе. Вот. Ну, меня этот вопрос, скажем так, не сильно волнует. Вот. Я, может быть, не сильно культурно образован. Вот. Наверное, на этот аспект стоит обратить внимание. Господаря, пройдите так прямо, а тоді перед сонячним парком. От пройдіть, будь ласка, поверніть наліво. І там до перехрестя вулиця буде, коли ще назва парк Комуна, зараз Пилипа Орлика, а далі йде вулиця Кричевського. Я там живу. Який це жах? Ми десятиріччями звертаємося до міської влади, до ЖЕКу, щось зробити. Це жах. Моя родичка, якій 71 рік, ходить, амброзію вириває біля чужих дворів, бо вона не може мимо проходити. Вона, хто викидає там якесь цеглу біля мусорного бачка, вона бере в 71 рік носи і кладе оті ями на проїжджій частині. Це просто жах. А нема господаря, тому що не люблять вони своє місто, ті, що там знаходяться біля корпусного парку. Це головного не вистачає. На перший погляд все красиво, все отлично. Парки отлічні. Парки красивые, мне нравятся. Я думаю, дисциплины. Полтава продвигается поточечно. Але я бачу велике майбутнє в Україні.